Реконструкцію розпочали з найменших фігур автомістечка, які легко демонтувати, щоб працювати в піскостройній камері, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, договір підписали з приватним підприємцем, який погодився виконати ці роботи. 6 фігур зрізали, завезли йому вже на його виробництво. Наразі тривають там роботи по очистці тих фігур від іржі і від старої фарби. Там залишилися ще більші фігурки – гелікоптер, лев. Цілком можливо, що в тому разі, якщо знайдеться додатковий фінансовий ресурс в жовтні на черговій сесії, то, можливо, ми продовжимо ці роботи ще цього року. Над реконструкцією металевих фігур на підприємстві працює 3 людей. Один з яких очищає піскоструйним методом фігури від залишків фарби, інші зварюють, ґрунтують та фарбують. Їх, каже фарбувальник Олександр Савчук. За його словами, одну фігуру реставрують в середньому за один день. Наразі більшість з них завершили. Ну, от залишилася от ця машина, і ще от там паровоз, і все. От, дві машини, і оце ще вже погрунтовано лише і пофарбувати. І ще одна там, і все вже буде закінчено. Ну, до кінця неділі, думаю, ще завтра, ще завтра вже буде пофарбовані. Завершити реконструкцію та повернути фігури Мазура до автомістечка в парк Чекмана планують до середини вересня, каже підрядник, підприємець Сергій Пономаренко. За його словами, вони будуть максимально наближені до оригінальних кольорів, адже працювали за фото, які надала донька Миколи Мазура Оксана. Звернулася наша його дочка з проханням відновити їх так, як вони максимально були приближені. Вона нам надала фотографії, які вони були. Ну, а там певні є, звісно, моменти. Цих фотографій не дуже чітко і якісно виражені, але ми максимально відновлюємо, пробуємо, стараємося, щоб було максимально відтворення тих фото, які було ще в ті часи. Для завершення реконструкції тих фігур в автомістечку, що залишилися, потрібно ще близько 100 тисяч гривень, каже начальник міського ЖКГ Василь Новачок. Підрядник Сергій Пономаренко додає, готові взятись до роботи, щойно буде фінансування. В цьому році ми домовилися, що ми візьмемо 6 фігур, і на наступному році там візьмемося за остальні фігури, які вже потребують відновлення. Будемо відновлювати тут, тому що тут нам легше працювати, тут є певні всі умови, і що там це буде набагато важче і грізніше. Загальна вартість робіт сягає порядка 150 тисяч гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.